Соловйов з Кабєєва, тварюки брешуть, куряни накинулись на путінських пропагандистів. Команди стрілять не дають! Ребята видять, вони не дають команди стрілять! Не дають! Врут по телевізору! Врут, врут, врут і врут! Тварі врут! Повний провал, кремлівські воєнкори заявляють про стрімке погіршення ситуації на Курщині. Друзі, я нахожусь в Курській області. Тяжелий день, тяжелі события. І в ближайші дні, мабуть, не приходиться чекати хороших, побідних новостей. А командир Росармії звинуватив Путіна та його армійську шайку у брехні. Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, и получилось так, что обманули сами себя. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. У те, що ви зараз побачите, важко повірити. Мешканці Курської області накинулися на Соловйова, Скабєєву та компанію і називають їх тварюками та брехунами, мовляв, вони кажуть неправду про те, що відбувається. Невже це початок кінця, пропагандюх? Невже зомбоящик рухне? Команди стрілять не дають! Ребята видять, вони не дають команди стрілять! Не дають! Врут по телевізору! Врут, врут, врут і врут! Тварі врут! Не спасав, люди самі спасались! Эти тварі адміністрації врут, себе медалі вішають на плечі, на грудь! Нічого собі, оце так відкриття. Треба і терміново видати премію Пушкіна та путівку в ГУЛАГ років на 10. На Курщині у росіян справи дійсно дуже кепські. Ситуація погіршується з кожним днем. Нові райони прориваються. Російські вояки масово потрапляють у полон, і воєнкори РФ вже цього не приховують. Олександр Коц, який радісно бігав українським Донбасом, доповідаючи про величезні успіхи російської армії, приїхав на Курщину. Але щойно він туди дістався, в нього з лицем щось сталося. Льоха, що з лицем? Льоха! Друзі, я нахожусь в Курській області. Тяжелий день, тяжелі события. І в ближайші дні, мабуть, не приходиться чекати хороших, побідних новостей. Противник на нашій території налажує логістику, підтягує резерви к ленточці, намагається розвити свій успіх, розширити плацдарм. Занять как можно больше нашей территории для того, чтобы, скорее всего, потом выставить их на какой-то торг, какой-то обмен. Тебе, які в нас апокаліптичні прогнози, а як же Київ за три дня? Вже не хочеться? Цікаво, як він сам в себе в голові складає пазл, в якому ти нападаєш на іншу державу, але очікуєш, що будеш тільки весело бігати і знімати наслідки прильотів. Ні, так не буває. Готуйся ловити прильоти сам. Мардан, шокований від наступу на Курщині, одразу розгубив усі казки про єдиний народ. Тепер пропагандист тільки молиться, щоб до нього руки розплати не дісталися. Але скільки б він не плакав, відповідати доведеться. Це серце Росії. Я хочу на цьому ще раз заострити увагу. Це серце Росії. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Опа, чули росіяни? Марданчик тільки-но визнав, що розділяє всіх росіян на титульну і підмандатні нації. Тобто так, для Мардана буряти – це не такі ж росіяни, як, наприклад, жителі Москви. Нарешті він скинув маску. Враг жесток, враг безпощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа. И я от себя все же скажу. Я желаю им всяческого зла. Я желаю, чтобы все они там и остались. Час для твоих побажань, Мардан, вже закінчився. Тепер настав час відповідати за свої слова. Сподіваємося, що в пеклі для тебе підготували особливо гарячу сковорідку. Зрештою, ви всі скоро там опинитеся. Командир кадирівців Апті Алаудінов звинувачує керівництво російського Міністерства оборони в тому, що вони всіх обманули.
Будь-хто інший після таких слів від'їхав би кудись у Сибір, але кадирівці у порівнянні з росіянами – привілейований клас. Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается. Ну що ж, картина не дуже райдужна у тебе виходить, чи не так? Головне, як то кажуть, тримати гвіст трубою. Не переживай, невідомих, але дуже добрих безпілотників вистачить на вас всіх. Нащадки Пушкіна сильно здивовані та засмучені наступом на Курщину. Однак замість того, щоб зустрічати визволителів з квітами, вони чомусь плачуть. Його дому більше нет. Не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте, как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста. До речі, ось вам для того, щоб трохи порівняти, щоб ви не повірили цим крокодилячим сльозам. Ось Суджа у лютому 2022 року. Подивіться, вони прийшли підтримати наступ на Україну, раділи і кричали «Ура!». Чомусь вони вірили, що можуть напасти на Україну і самі при цьому залишитися цілими. Але ж так не буває. Тим часом у Петербурзі своя атмосфера. Вулицями міста бігає голий чоловік, обклеєний гербами України, і кричить «Свободу Курську!». Знаєте, прямо як той безумець з фільмів, який постійно кричить на вулиці про кінець світу. Ніхто йому не вірить, а в кінці виявляється, що він мав рацію. Отак і тут. Курськ буде вільним. Жителі Суджанського району записують щемливе відеозвернення до Владіміра Путіна, розповідають, що всі їх чоловіки пішли захищати Донбас, а їх, бачте, захищати нікому, а і справді, вони ж не мальчики в трусиках. За кілька годин наш міст був превращений в руїни. Ми, наші рідні, мужья, сусіди захищають Донбас. Ми лишились землі, ми лишились домів. Ми убежали під обстрілами, біжали серед руїн, багато без документів. Хочемо звернутися до вас, щоб ви... Хочемо попросити допомоги. Ми залишились одні. Та, власне, ви завжди були одні, і Путіну на вас плювати. Просто якщо що... Захист громадян – це одна з основних функцій держави. Якщо вона не може забезпечити її цілком, то вона робить хоч щось. Все, що може. Владимир Путін же називає все це провокацією і навіть не думає про евакуацію цивільних. Йому просто на вас плювати. Отямтесь вже! Будні наддержави, яка, ми нагадуємо, декларує, що вона бореться з нацизмом. В Екатеринбурзі місцеві дружинники влаштували погром, ой, вибачте, гражданське задержання емігранта, який торгував овочами та фруктами. Місцевим бабкам вони дозволили змародерити увесь товар. Не подумайте, ні, все по закону. А чому? Ви сказали, що можна взяти просто так. Разрешили пенсионеру, сказали, что это продавец убежал и не хочет. Кто разрешил? Видать, а кто разрешил? В армии или еще как-то, может, его идут, значит, он получается нелегально здесь. А кто разрешил-то? Народная дружина. А чого б це мало когось здивувати? У цій країні крадуть всі. Путін у депутатів, депутати у громадян, а громадяни, ну, вони собі цапа від бувайла завжди знайдуть. Сьогодні це мігранти, а завтра герої так званої СВО, от побачте. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.